називали найбільш розбита дорога Дніпропетровщини. Тепер не будуть. В Обухівці відремонтували 12 із 18 кілометрів траси, яка з'єднує Дніпро із трасою Н-31, що йде на Київ. У 2022-му обіцяють зробити ще 6. Тут завжди великий потік автівок. Останні 30 років капітальних ремонтів на трасі не проводили. Півтора місяці тому в Обухівку зайшла техніка і почались роботи. Ремонт ділянки дороги в селищі державним коштом. Вартість – майже 300 мільйонів гривень. Це зараз автівки їдуть Обухівкою повільно, бо комунальники ремонтують дорогу. Зазвичай рухаються цим шляхом до 100 кілометрів на годину, кажуть місцеві. Коли тут були ями від гуркоту машин, розповідає продавчина Юля, вночі не заснеш, на роботі не попрацюєш. Чути було, вібрація йшла в домах, ми рядом тут живемо, і магазин трясся весь. То зараз, звісно, як по маслу буде дорога. Обухівка – селище курортне. Люди їздять цією дорогою на бази відпочинку. На день до 5000 машин. Останні роки від дороги була лише назва, кажуть місцеві. Навіть влаштували ритуал поховання, поставили вінки в ями. Ямочні ремонти проходили, але це не ті роботи, які задовольняли наші потреби. Ямочні ремонти, ви розумієте, це таки на півроку до перших дощів, до перших морозів, і ями знову появляються. Громада Обухівки стукала в усі двері і до обласних депутатів зверталась, і до президента писала. Нарешті людей почули. І ось вже 12 із 18 кілометрів шляху майже завершені. Сьогодні ми вже майже закінчимо, вирівнюючи шар асфальтобетону. У цьому стані дорога перезимує. І ще у нас додатково буде укладання 5 сантиметрів верхнього шару щебенно-масичного матеріалу. Ще 6 кілометрів мають відремонтувати в 2022-му. У службі автомобільних доріг кажуть, покриття витримає транспортне навантаження взимку. Наступного року його укріплять ще більше. Тож дорога має служити жителям Обухівки та автомобілістам, що рухаються із Дніпра в київському напрямку наступні 10 років. Такий срок експлуатації гарантують підрядники. Зараз ми все це робимо асфальтобетонними сумішами, товщина шару яких від 10 до 12 сантиметрів, це все йде з заводу. Та для Обухівки це не єдиний важливий проєкт. За останні 7 років тут відремонтували 25 кілометрів місцевих доріг, звели 2 дитсадки, один з яких визнали кращим в Україні, 28 спортмайданчиків та 3 футбольні поля. Дітські площадки, все загорожено. Біля школ є з дітям, де погуляти, де покататися, де пороздікатися. У планах будівництво дороги, яка поєднала Обухівку з Миколаївкою, яка нещодавно приєдналась до громади. Землю під будівництво шляху вже відвели. На черзі пошук фінансів. Олександр Тушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».